Комітет медичної допомоги в Закарпатті діє вже 20 років. Починали роботу у складі місії Французької гуманітарної асоціації, а з 2000 року продовжили діяльність як благодійна організація, яка активно бере участь у реформуванні державних закладів для людей з інвалідністю та розбудові громадянського суспільства. Місія розбудови інституцій в державі, щоб вони на кінець запрацювали так, як вони мають працювати, як ми, щоб вони були міцними. Це завжди проекти в співпраці з державою. Це ті виклики, де держава, як така махіна бюрократична, не може знайти відповіді, то ми стараємося підкріпити це або новими ідеями, або більш якоюсь експертизою, або якимось ноу-хау. Благодійна організація допомагає у написанні проєктів, оформленні документації, сприяє участі у різних конкурсах, аби залучити фінансові ресурси донорів зі Швейцарії, Німеччини, Чехії та інших країн Євросоюзу. Основними моментами в нашій діяльності це в першу чергу є захист прав осіб з інвалідністю і відповідно все, що включає це питання, тобто як і створення закладу, який 10 років тому ми відкрили в Тячеві, так і за допомогою нашої юристки розробка і напрацювання різних типових положень. Один із успішних пілотних проєктів – соціальний реабілітаційний центр «Парасолька», створений у 2009 році у місті Тячів. Заклад не тільки став домівкою для 25 підопічних з фізичними та психічними вадами, а й дав їм можливість жити повноцінним життям, а декому і працевлаштуватися. Наші пріоритети на найближчі кілька років, щоб відкрити відділення надання комплексних соціальних послуг, де би діти з інвалідністю, особи з інвалідністю, які перебувають в складних життєвих обставинах, їхні сім'ї могли отримати ряд певних послуг, послугу, наприклад, денного догляду. Це ті послуги, які передбачені новим законодавством, які є базовими, які би мали бути створені в громаді, тобто людина мала би мати доступ до них. Послугу тимчасового перепочинку для батьків дитини з інвалідністю, консультування, інформування, соціальну адаптацію, інтеграцію, тобто їх там є 17. Це стане прикладом для створення подібних центрів у інших громадах краю. Також комітет опікується Фільшанським дитячим будинком-інтернатом. Крім соціальної, юридичної, медичної та освітньої підтримки людей з інвалідністю, організація допомагає біженцям, мігрантам, внутрішньо переміщеним особам, а також співпрацює з УЖНУ у напрямку забезпечення кваліфікованими кадрами.